Український режисер, актор, сценарист Ахтем Сейтаблаєв – один з найвідоміших та найзатребуваніших сьогодні діячів культури в країні. Ахтем Сейтаблаєв народився в грудні 1971 року в узбекистанському місті Янгіюль в родині депортованих кримських татар. В дитинстві Ахтем захоплювався спортом, вчився грі на фортепіано, любив читати книжки та декламувати вірші. Мектеп оқыған бақта мектепте hocалар оңай çok мына біле бір ишанч көрсетеділер. Ахтем ершін япа біле. Әр бір байрамға Ахтем мектепте өзлерінің сыныфында мұтлақа концерт программаларını азырлап, әр бір сыныфдашыларını желп етіп, анамны ойнатыр еді, мына бірсін жырлатыр еді, анамны чалдырыр еді. Випуск Ахтема зі школи збігся з початком масового повернення кримсько-татарського народу на історичну батьківщину. Його родина повернулася до Криму в липні 1989-го. Він успішно закінчив училище у 1992 році та влаштувався на роботу в трупу Кримсько-татарського академічного музично-драматичного театру. Ахтем багато грав на сцені, а згодом вступив на режисерське відділення Київського національного університету театру та кіно імені Карпенка-Карого, який закінчив у 1999 році дипломною виставою за мотивами Бахчисарайського фонтану Пушкіна. У 1997 та 2001 роках премією Автономної Республіки Крим були відзначені акторські роботи Ахтема Сейтаблаєва у виставах «Макдуф». Він грав Макбета в російськомовному варіанті, а Макдуфа у версії кримсько-татарською мовою і Кармен – роль Хосе. Етапною роботою Сейтаблаєва-режисера стала постанова вистави «Арзи Кыз» у прославленому татарському державному академічному театрі імені Галіасгара Камала в Казані. Трапилось це у 2002 році. Усі ці роботи були кроками до майбутнього великого успіху – особистого і творчого. Фільму «Хайтарма», в якому Ахтем Сейтаблаєв виступив як і режисер, і як виконавець головної ролі – героїчного льотчика часів Другої світової війни Амедхана Султана. Ця стрічка не тільки про відважного льотчика, а про наймасштабнішу трагедію кримсько-татарського народу – депортацію 1944 року. Кримські татари і не тільки плакали на прем'єрі цього фільму, так як депортація торкнулася кожної кримсько-татарської родини. У нас все сложилось. Все, и погодные условия, и актеры, и общий такой, неимоверный какой-то эмоциональный настрой вообще каждого человека, который приезжал на съемочную площадку, каждого. И я везде про это говорю, что у меня язык не повернется назвать людей, которые снимались в массовых сценах, массовкой. Потому что это были действительно актеры масових сцен. Ахтем Сейтаблаєв надзвичайно багато працює. Він знімається у фільмах, грає в театрі. Сьогодні Сейтаблаєв разом з заслуженим в Росії українським режисером Олегом Сенцовим екранізує п'єсу Сенцова «Номери». На стадії завершення знаходиться фільм «Захар Беркут», екранізація повісті українського класика Івана Франка, прем'єра якого очікується в жовтні 2019 року. Про що мріє Ахтем Сейтаблаєв? Чтобы вернулся Крым, чтобы в конце концов настал мир после обязательно нашей победы. Чтобы дети мои были живы, здоровы, чего и всем желаю, без исключения. Хочу жить полной жизнью, заниматься своей профессией, режиссурой, актерством в том числе. Хочу прожить наполненную жизнь. Хочу любить, быть любимым. Хочу, в конце концов, в более взрослом возрасте жить в Крыму с видом на море в небольшом домике, куда бы приезжали мои внуки.
більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.